Я в каску двері прочинила, а всюди золото лежить. Це осінь, жовта, світла, мила, до мене казкою летить. Під ноги золото скидає, бери, мов, скільки донесеш. І так вже догоджає, що в руки листячко береш. Дубове, грабове, клинове, вона дарує щедро всім. Ще й гарне сонце малинове при заході в осій росі. Спокійну тишу вечорову, а від ріки густий туман. І сонну мовчазну діброву озимини зелений лан. Коли це бачиш, відчуваєш, що в казці чарівній живеш, дарунки осені приймаєш і в серці з радістю несеш.